してます。あとは。あとは。Осмотр пусковой. Все нормально, все на месте. Комплект доработочный. На месте, кабели в норме. Прием. Вас понял, спасибо. Телеметрия, доложите. Принимал 30 секунд. Наблюдали изделия. Они даже бумаги не хотят оформлять. Полет закончен штатно, так? Да, все прошло штатно. Відновлення ракетного щита є одним із пріоритетних завдань для оборони і безпеки нашої країни. Перед оборонно-промисловим комплексом, перед нашими вченими-конструкторами поставлена задача виробляти виключно українські ракети, які позбавлені будь-яких компонентів, частин російського виробництва. І хочу сказати, що наша оборонпром, наша наука гідно виконала цю задачу. Ми розпочали вогневі випробування ракет українського виробництва, і сьогоднішній пробний пуск показав, що українська ракета повністю виконала планове завдання і потрапила точно в заплановану ціль. Це не єдина ракета, над якою працюють наші вчені, наш оборонпром. Ми готуємо до застосування ряд ракет потужних, ефективних, які будуть надійно захищати нашу країну.